Як відомо, на території України до 24 квітня введено карантин. Обмежено міжміські та міжобласні перевезення, роботу громадського транспорту. Тимчасово призупинена робота закладів торгівлі, ринків, закладів громадського харчування, за винятком продуктових та господарських магазинів та аптек. За дотриманням цих заходів стежать і патрульні. Під час патрулювання звертаємо увагу на заклади, які надавали послуги різного характеру. Зокрема, якщо бачимо заклад відкритий, заходимо, проводимо профілактичну бесіду. Перші дні введених обмежувальних заходів власників та персонал закладів попереджали про відповідальність, яка передбачена за їхнє порушення. Проте при повторному візиті патрульні вже складали протоколи. Було складено також 4 протоколи на власників за недотримання умов карантину. Відповідальність передбачена статтею 44 прим. 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення. І тягне за собою накладення штрафу на громадян від 1 до 2 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Разом з тим, патрульні кажуть, що ужгородці здебільшого дисципліновані і законодавства дотримуються. Додамо, що окрім інспектування, патрульні доносять до людей важливу інформацію щодо дотримання запроваджених карантинних обмежень через гучномовців. Вони закликають відповідально ставитись до карантинних обмежень за можливості залишатися вдома, не виходити без потреби на вулицю, не відвідувати місця скупчення людей, дотримуватись дистанції. Задля достатнього рівня інформативності ми патрулюємо практично все місто, але конкретно патрулюємо і за допомогою схеми оповіщення, значить, оповіщаємо якомога такі більш концентровані по людях місця. Патрульні закликають з розумінням ставитися до всіх карантинних обмежень і наголошують, що дотримання всіх рекомендацій суттєво знижує ризик зараження коронавірусом.